Прогноз погоди на середу, 29 листопада. Схід сонця 7 година 13 хвилин, захід 16 година 7 хвилин. Місяць у Овні, 12-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 12,1. В Миколаїві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 14,5 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 листопада 2017 року у Миколаїві та області хмарна погода. Вночі дощитиме, вдень та вранці без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 93%. В Миколаїві нічна температура плюс 3 градуси, а в день плюс 8 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються плюс 2, плюс 4 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 8 градусів.